Група ветеранів, які звільнилися із ЗСУ з різних причин, але не втратили бажання допомагати своїм побратимам на передовій, організували виробництво, яке сприяє звільненню нашої землі від ворога. Вони потребують фінансової підтримки для розвитку своєї справи. Про це повідомила волонтерка Любов Терещенко. Вона виклала відео з цеху, де на 3D-принтерах друкують хвостовики для скидів, що кріпляться до дронів. Також тут мають можливість виробляти інші запчастини. Просять допомогти небайдужих на самі бабіни з пластиком. Номер картки, на яку можна скинути фінансову підтримку, ви бачите на своїх екранах. Підтримуючи наших військових, ми робимо внесок в нашу спільну справу – захист і звільнення України.